Доброго дня, шановні глядачі. Я продовжую розповідати, що буде у наступній серії проекту «Супермама». У наступній серії проекту, ой, оперативно пишіть мені в коментарях, як ви вважаєте, яка риса найголовніша у супермамі. Проведемо такий соціальний експеримент. Наступну серію я б назвала «Золота клітка». Бідна Анжеліка в неї потрапила. Вона повністю довірилась чоловікові, вона виконує його забаганки, вона не ходить на роботу, не ходила. Вона не зробила для себе фінансової подушки, вона йому повністю довірилась. Але ж проблема навіть не в довірі. Проблема в тому, що, як сказав цікаво Дмитро Карпачов, ви можете сліпо довіряти чоловікові, але ви повинні дбати про майбутнє своїх дітей. Чоловік ваш не вічний. Тому ви повинні зробити для себе або якісь запаси, або десь працювати, щоб змогти піклуватися про своїх дітей, якщо чоловіка не стане. Навіть якщо ви вірите, що він ніколи вас не покине, ви разом назавжди, ніхто не відміняв якісь катастрофи. І трошки про цю золоту клітку. Там, звичайно, Анжеліка живе просто жахливо. Її сина, її чоловік, який набагато старший за неї, не приймає. Зато посеред будинку висить картина. На картині зображено дочку, не рідну йому дочку, а дівчину, яка є дочкою колишньої його. Зато Анжелікиного сина він не приймає. Потім він п'яний повертається додому посеред серії і робить Анжеліці пропозицію. Ну, звичайно, вона на неї погоджується. І в кінці проекту вона теж на неї погоджується. Я її розумію, вона зможе зробити собі фінансову подушку, якщо стане дружиною. Вона цього разу зробить все без помилок. А ви мені напишіть у коментарях, яка, на вашу думку, риса супермами найважливіша. І до нових зустрічей!